тюкуємо сіно, тільки що були застрягли. Сіно тут вниз. Хороше. Ну таке воно тут було колись. Ми раніше не косили, але в цьому году мало сіна, так ми вирішили підкосити в цьому году і тут. Хто там обіжається в інтернеті, в роликах пише, що маленькі тюки. Ну, комусь може і маленькі, але в нас грузчики, ну, не хочуть їх грузити, якщо вони вже більше 20 кг. Грузять хоча б до приблизительно від 15 до 20. Якщо вже більше, тоді вони відказуються. Не хочуть, що важко. Ну, і люди, ми ж то не, ну, тюкуємо же ж не там не 200 тюків за раз, а тюкуємо багато. Тюкуємо до 1000. Просто я ролики не знімав, воно безсмислено. Воно їх кожен день я не вспіватиму їх знімати, бо дуже багато роботи, треба роботи. Так що тюки нормальні. Кілограм до 20 це з головою вистачає. Кому не нравиться, я, ну, можете не обіжатися, можете не дивитися просто і все. А так, сьогодні застряли отут, бо тут таке, як воно, болотян, болото чи чорт. Прес щось почав поганенько в'язати, поначалу в'язав, ну вже трошки щось там підкрутили, більш-менш нормально. В'яже поки. Так що. Сіно зелене, там вон прицеп ще стоїть, там раніше забрали. І то грузчики відказалися, бо дуже жарко, плачуть. Ну, коротше, тут таке. Це вже